Ігор Крочак показує один зі своїх фотоапаратів. Каже, його українські військові дістали зі збитого безпілотника в 2017 році. В той час, пригадує чоловік, він був розвідником на Сході. Він здійснив вимушену посадку між нашими і їхніми позиціями. От потім ми дістали безпілотник, це не я діставав, інші хлопці з розвідбату. Все, що на ньому було відзнято, пішло в управління розвідки. Вище, тобто всі фотоматеріали, де він літав, цей безпілотник. А камера була пошкоджена. Ну, але, в принципі, все ремонтується. А це фотоапарат, який Ігор Крочак змайстрував собі для розвідки. Каже, за допомогою нього міг бачити ворога на відстані близько 4 кілометрів. Це є астрономічна труба. Тут є спеціальний візір, трошки менше, тут є потужне збільшення. Вона була розрахована колись на фотоапарат марки «Зеніт» радянський. На різьбовому кріпленні кріпилася камера і тому подібне. Тобто тут замінені перехідні кольця байонетні, щоб нею можна було знімати сучасною цифровою фотокамерою. Ігор Крочак каже, навчався на військового журналіста у Львівському вищому військово-політичному училищі. Проте, пригадує, не закінчив його, бо відмовився вступити в комуністичну партію. У 1991 році працював для українських видань у Вільнюсі, коли Литва здобувала незалежність. Фактично з Литви я привіз відеокасету, касету і фотоматеріали про те, як намагалися придушити Литовську національно-визвольну революцію. Тобто взяття телецентру, перші жертви вбиті. Я добирався на перекладних через Білорусію. Литовці допомогли мені сісти інкогніто на поїзд. У Львові я якби зразу ж з вокзалу, щоб тоді ще було КГБ СССР. І мене з цим матеріалом відзняти могли забрати, якби вилучити всі відзняті матеріали, тому подібне. Тобто я добирався до Чорткова. Потім в Тернополі касета була розтиражована, знімки також. Щоб бути військовим журналістом, каже Ігор Крочак, окрім освіти, потрібно працювати у військових бригадах. Проблематика військової журналістики в тому, що випуск, який відбувається в університеті Шевченка, військових журналістів, він дуже маленький. І, як правило, хлопці хочуть залишитися зразу в Києві в штабах. В бригаду мало хто йде. І тому, знову ж, комбриги призначають на ці посади людей дечому тямущих, толкових, які все-таки їм треба з нуля, будучи сержантом, на якісь інші посади, і вони проходять цей всій етап самотужки, методом тика, щось вчуться самоосвітою і тому подібне. Це неправильно. Молоде покоління журналістів військових повинно йти в бригади. А це фото Ігоря Крочака, зроблені під час Революції Гідності. Каже, їх він залишив в обласному архіві, де тепер працює. Я виїжджав практично від самого початку побиття студентів і до самого кінця. Тобто і в тяжкі дні, коли на інститутські йшли розстріли, я теж знімав. От я працював тоді теж в Державному архіві Тернопільської області. Брав відпустку за свій рахунок, спочатку штатні відпустки, тому що відрядження туди, ви знаєте, що обласна державна адміністрація, вона була, представники були партії регіонів і тому подібне. Так само на архів чинився тиск. В майбутньому планувалися виставки, тому подібне, багато представників Тернопільщини були на Майдані. А це означало, що моє місце там і треба було це все фіксувати. От вже зараз вернувся з війни, то буду впорядковувати і з часом буду видавати видання. Діана Ярошенко, Андрій Прокопів. Новини на Суспільному. Тернопіль. Київ – столиця.